Охочих сьогодні здати кров вишукувалась черга. Перед процедурою – гарячий чай та булочка. Згодом – невелике обстеження експрес-методом, завдяки якому лікарі отримують дані, чи готова людина стати донором. Він має підготуватися, легкий сніданок, попити жидкості, не брати ніякі лікарства, алкоголь не вживати. Звичайно, є абсолютні протипоказання – це жовтуха, туберкульоз, сифіліс, операції не менше одного року має пройти. Робиться обстеження на групу крові і гемоглобін. І обстеження терапевта. Це анамнез збирається і вимірюється тиск. Спеціальна мобільна бригада із обласної станції переливання крові приїхала просто до прикордонного загону. Тут охочих долучитись до акції «Здай кров, рятуй життя» виявилось чимало. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо з силовими структурами. Це національна поліція, Чопський прикордонний загін, Мукачевський прикордонний загін, МЧСники здавали. Кров взагалі вона постійно потрібна. Якщо, наприклад, з першою групою крові багато людей, але вона також і потребує багато крові. В основному з третього мінус у нас дуже часто буває дефіцит. Допомогти онкохворим – важлива справа, кажуть охоронці рубежів. А в таких акціях більшість участь бере не вперше і, як запевняють, не востаннє. Постійно здаю кров десь. Місяця два-три. Останній раз здаватись кров. Ми долучаємося до добровільної акції, допомагаємо онкохворим дітям. Своїми силами намагаємося хоч якусь частинку внести. Люди, котрі працювали на кордоні, служили на кордоні, у них особливо кров, чесна кров. Сама процедура триває не більше 10 хвилин. Кров надходить у спеціальні герметичні ємності, які згодом відправляють в онкологічні відділення закарпатських лікарень. 450 і 350 на даний момент у нас сьогодні така тара. Кров має поступати рівномірно в мішечок і змішуватися з консервантом, який не дає крові згущуватися. І тому її постійно треба змішувати, щоб вона рівномірно змішувалася з консервантом. Вирішили зібрати кошти прикордонники і на операцію маленькій Вероніці, хворій на нейробластому. Це дуже важливо. Ми розуміємо, що на даний час достатньо багато людей потребують допомоги в переливанні крові. Думаємо, що це війде, скажімо так, в традицію. І такі акції і такі заходи ми будемо проводити досить часто. Волонтери закликають усіх небайдужих не залишатись осторонь чужої біди та поділитись своєю кров'ю з тими, хто її потребує.